355-й день повномасштабної війни. Слава Україні! Наш міністр оборони відбув на 9-ту зустріч у форматі «Рамштайн». Пане міністре, ми з нетерпінням очікуємо рішення про передачу Україні винищувачів. Ну а у Росії тим часом дійшли до того, що почали красти туалети у своїх. Дивіться новини з Іваном Гриневичем на Online.ua. Далі тільки разом. Наступна масована атака російських окупаційних військ може припасти на річницю повномасштабного вторгнення РФ 24 лютого. Про це заявила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони ОК «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. За її словами, це може бути як масована атака, так і комбінована ракетна атака, а також можливі і точкові удари. Якщо говорити про відстань від одного масованого ракетного удару до іншого, це, як правило, до 2 тижнів. І можемо зауважити, що від попередньої до наступної – це якраз 24 лютого. Пам'ятаючи про тяжіння ворога та сакральних дат, треба бути напоготові. Вона зазначила, що окупанти тримають надводні ракетоносії в пунктах базування, де, ймовірно, проходять перерозпорядження і готуються до наступного виходу. А ще 2 підводні ракетоносії, споряджені до 8 ракет, перебувають на бойовому чергуванні. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив у Facebook, що відбув на 9-ту зустріч контрактної групи з питань оборони України формату «Рамштайн». Один із головних акцентів зустрічі – одержання згоди партнерів щодо постачання Україні західних винищувачів. Також на порядку денному – розвиток танкової коаліції, формування запасу міцності з боєприпасів та тренінгові програми для наших військових. І ми так чекаємо. Оп. Іран передав Росії щонайменше 18 БПЛА далекого радіусу дії. За даними The Guardian, Тегеран переправив частину БПЛА кораблем через Каспійське море, а частину – державною авіакомпанією. О, курва! Курва! Дрони «Мохаджер-6», а також 12 безпілотників «Шахід-191» і «129» розраховані на багаторазове використання. Після удару вони повертаються на базу, на відміну від дронів «Камікадзе». Задовбали, скотиняки. Нужда привіла. На Росії поліціянти розслідують викрадення туалету в одному із селищ Челябінської області на Уралі. Мати Василева! Місцеві ЗМІ присвятили цілий репортаж цьому нахабному злочину і зникнення, як вони кажуть, клозету. Удручающее и даже немного депрессивное зрелище. Конструкция бывшего туалета сейчас больше напоминает эшафот. Однієї морозної ночі місцеву пам'ятку, яка обійшлась бюджету в цілих 10 тисяч рублів, хтось викрав. Голова селища звернулася в поліцію, щоб розшукати злочинця, який позбавив селян головного вогнища цивілізації. У сюжеті не уточнюється, чи буде ФСБ перевіряти підозрюваного на зв'язок з українською розвідкою, але місцева влада вже заявила, що новий туалет ставити не будуть. Ну, не ризикуй. Тисніть на дзвіночок та слідкуйте за новими випусками новин з Іваном Гриневичем на Online.ua. Усім мирного неба! Обійняв!